Доброго дня! Ми сьогодні у Празі і ми сьогодні приїхали до зоопарку. Зараз йдемо на покладну купляти білетики і будемо проходити до середини. Купили ми два ось таких білетика. Один для дорослого, один для дитини. Для дорослого стоїть 330, а для дитини 250. Зараз будемо проходити через турнікети. На вході ми бачимо карту, де що знаходиться. Деяких звіряток можна подивитися. Також ми бачимо, скільки сьогодні людей вже присутніх у зоопарку. Якщо підемо, Нікітка, з тобою. Ми на когось конкретного хочемо подивитися, чи ми просто підемо по парку гуляти? Хочу подивитись на всіх. Ну, пішли просто гуляти підряд. На території є вказівники, які вам будуть підказувати, яких звірят ви хочете побачити, тому що територія парку просто величезна. Якщо у вас цілий день, то може ви його й обійдете. Якщо у вас обмаль часу, то краще подивитися тих тварин, яких ви ще не бачили. Диві, Нікітка, паучки. Піднімаємося нагору. Там було написано, тут величезні відстані, 650 метрів. 950 метрів до горили, так що тут треба дуже багато ходити. Єдина проблема, мама сьогодні забула окуляри, то я буду сьогодні жмуритись. Кітуля, тут треба читати все. Урзон канадський. Нікітка, індонезійська джунгля. Будемо заходити? Ну, пішли, по черзі будемо все дивитися. Степашка. Тому що вона пливе, Нікітка, вона витягнулася. Водяна черепаха. Показано багато. Тут і рибки плавають, і жабенята там є. Ось такий гарний каное. Так, це великі якісь рибки. У морі це двоє венова. Це трошки інакше, бачиш? Читай, яка їх назва? Кармічка жалочі. Батон гуртун. Черепашне кожурава. Також черепашка. Бачу жалочі. І маленькі рибки. Ух ти! Да? А мы вообще даже не излякалися, да? Я вообще подумала, что собачка гавкнула. Ты побачив? Вот это такая забулька. Це що та, як воно називається? Я вспомнила, варанг називається. Ну щось таке, о Боже, але воно щось таке бездихане, якесь тіло, дуже жарко. Варанг комоцький. Ова, мама вгадала. Це варанг комоцький. Але ж їх різновидів багато, але ж мама впізнала, що варанг. Я не знаю, хто це таке. В мірі животних мама. Я не
Так, кормлять її, бачиш чим? То вона, мабуть, наїлася. Боже, це якась чи бараніна, чи що це підвісили їй. Коровка. Прикол. Коровка і лисенка. А ти яку ти знаєш пісеньку про м'ясо? А, скоро буде Пасха, доставайте м'ясо. Скоро буде Пасха, доставайте сарнельки для ковбаски. Боже, ми в якісь джунглі потрапили. Река. Ну, слухай. Прямо. Ой, там обезьянки. Обезьяна чи-чи-чи. Це давала чи-чи-чи. Чи-чи гарячі, а обезьяна плаче. Водопад. Боже, я не знаю, скільки тут градусів. Але дуже жарко. Там маленька така обезьянка була. Маленька. Бавляться, бачиш, граються. Це маленька є якась. Маленька, дитинчата. Щось там плаває в водичці. Цікаво. А тут дуже гарно. Тут, мабуть, теж бавляться мавпенята. Там ще написано, що тут є видра, водиться, але, на жаль, ми її не бачимо. Але дуже гарно все зроблено. Ось це вона ходить. Але тут треба якийсь нічний режим, тому що все темно. Я змогу легко запитувати. О, який рухливий. Нічні тваринки, які живуть тільки вночі. Ми тут з Нікітою взагалі по якійсь печері йдемо. Єлі все видно і потрібно дуже гарно роздивлятися, щоб когось побачити. А, що то таке, не знаю. Добро не носить? Ага. З хвостиком туди. Він туди пішов. Ой, тут його гарно видно. Да? Так. Диви, він клас, прям позірує нам. А це броненосець? А я не знаю. Боже, тут всі толкаються, темно. Москун крат кос час. Кому интересно, вот это вот, у него идет язык аж вот сюда. Сидить. Ага, сидить. О, поповз. Ми його засікли. Нікіта його побачив, так? А ще ось у хвостики побачив. Це хтось там інший сидить, заховався, так? Ага. Там ось. А, он далі ще є хвостик. Ну що, бачиш? Рапочка. Орангутан. Так. Ось, диви, він морзочку повернув. Класно, він травичку вже. Красавчик. Дивися, ми стоїмо так далеко, а він, диви, який здоровий. Він буває, досягає, я колись читала, ось, бачиш, диви, 130-180 сантиметрів, як наш тато. А в нього чому лицо таке плоске, мамка? Ну, такий він. Кіта говорить, мама, піднімайся, тут така же птічка. Щас я вам покажу. Ось, дивіться. Медвідь, білий медвідь. І один, та другий. Один кайфує, плаває собі, а інший щось нервує, не подобається йому аудиторія його. Ну, той настоящий медвідь-кайфурик. Да? Диви, як він тут плаває біля нас. Це літній медвідь. Як на нас?
Полярний медвідь. Полярний. Все, все, він занирнув. Цікаво, у них там холодно чи ні? Ну, я думаю, так. Клас. Все, наклавився. Що мій однокласник тут робить? Теж приїхав в зоопарк. Вихідні ж все-таки. Ось там от прикольно. Ось там от. Так, ага. Дивися. З іншої сторони відкривається, який гарний вид. Купили ось таку ковбаску за 85 крон. До неї подають два кусочка хлібчика і гірчичку. Ну як, смачно? Так, побачили на видовій площадці ось таку гарну птицю. Вона просто величезна. Там газель. Антилопа чи що це? Навірно, антилопа. Подушка абок. Пішли. Африканська. Африканська зблизька. Кемур білочий. Так, кемур. Але не такі трошечки, да, яких ми бачили. Це порода кемур білочий. Тільки що один так пригав, забавно. Щось він там їсть і інший десь. А, он там. Ось о, ти зовсім його близько не побачив. Близенько зовсім. Маленький, дивись, там маленький. Я бачу. Покажи свою мордашечку. Що? Диви, який він гарнюній. Щось там хрумкотить. Ага, маленькі зовсім. Даман степні. Чорнове реп. А ще гама. Жігані. Вон диви, який він жігані. Буде філіш. А, ну бачиш, сидять на стінах. А он та диви, воно поповзла, поповзла, поповзла. По стіні. Мангуста Турбан Сліці Чіф Акомбаган Гарнетова. Ну, мангуста ось ми бачимо. Ой, які шустрі, втекли. А вкрив, не знаю, чи буде видно. Мабуя кафе. Хто там? Майдоєвні. Диви, який він. О, це оті Оша були в фільмі, що хваталися за ботинок. Хто це такий? Це пес у шаті. Це пес у шаті. Це пес. Диви, лежить собі спокійно. Мам, це пес у шаті. Зайкочку, я почула в першого разу. Чого ти туди заліз, ти мені ото скажи. Злазь давай. Нікітка тут, дивись. Веверка Капська. Ксенія там застрявська. І ніцо на віці. Диви, яка сіла. Такі прикольні. Похожі на сурікатів, так? Це, мені кажеться, вони і їсть. Ні, це веверка. Це типу як білочка. Це ніцо на віці. Це типу як білочка. А, це ніцо на віці називається. Дуже гарні по всьому парку декорації, різні переходи, різні сходи. Дуже все гарно зроблено. Вирішили трошки з Нікіткою перекусити. Взяли отакий... Взяв Нікітка собі таку чоколаду горьку, гарячий шоколад. Я взяла тортілу
шинка, сир. Ніколи не куштувала, рішила скуштувати. Та чай. Павільйон гороху. Павільйон у цих бігемотів. Так, йдемо. Але, на жаль, їх тут немає. Чого собі? Та хто знає? Так, ось ми бачимо його верхівку. Зараз подивимося внизу, щось буде видно чи ні? Ось тільки в одному місці трошечки видно його морду. Ой, воно шевелиться, диви! Ага! Живий. А ну, я далі відійду. Лодочку висунули. Клас. Ага. Ну. Я бачив. Ой, диви, він висунувся. Він там не один. Так, я бачу. Ух ти. Интересный факт о бегемотах. От бегемотов умирает 500 человек в год. Диви, Никитка, диви. Класс, диви. Вообще супер. Хорошо, что я такой бегемотом. Как у батьев, так? Так. Гонко-горський. Гонко-горський. Не знаю, Нікітка. Треба читати. Йдемо шукати з Нікіткою слонів. Лама-гуанку. Жирафи та слони направо, значить нам направо. От чи вовки є? О, направо. Вони перед носом, да, Нікіт? Ти хотів слоника побачити. Ось він який гарнюній. Прям через метр побачила слоника. Ти бачиш там на Соняна права, що ми не начекали. Маленька слоненя. Можеш робити? Мама. Тато. Ціла сім'я. Бачу, як він пив? Бачу, дочку. Це в них великі хоботи. Величезні, так? Ага. Хоботи. Тварини. Вос такий прям. Де ми з Нікіткою по такому довгому мосту. Ми надіємося побачити жирафів, так? Бачиш, казівники, там потрібно йти доправо. Це тут, звісно, мега постройки. Там я бачу десь вдалечині якісь типу антилопи чи щось таке. З іншої сторони також бачимо. І там ще зебра. Каже, якась цікава, в неї якісь інші ці п'ятнишка. Ми тоді бачили жирафу, вона не така була. Пам'ятаєш, ми були в Берно? Не перехиляйся. Якісь інші в неї малюночки на тілі. Значить, якась вона інша. Хто на кого дивиться? Жирафа на нас чи ми на неї?
Не знаю. Ні, вона туди дивиться. Ой, Боже, вона підходить. Дивіться, яка вона класна. Яка вона висока. Боже, ми стоїмо, я не знаю, на якому поверсі, але вона... Це жираф нубійський. Просто огромезна. Мам, це жираф нубійський. Так, я почула тебе, зайчику. Ой, який він великий. А чого вона в нього рожки? Дивий, він, мабуть, хоче, щоб його покормили, чи що, я не знаю. Можливо, він хоче на свободу. О. Так, дивись. Я б цю вибрану сама би давно. Відомо? Якщо він зараз відкриє, я буду хоче. Я побіжу, як різаний. Яка вона гарна. Диви. Ой, зірочка моя. О, Боже. Така красуня. Наскільки він великий. Він де аж туди кудись. Так, ми тільки в одну сторону з тобою пройшлися, тільки вправо. І ще навіть до кінця не дійшли. А тут ще треба було нам йти вліво. Представляєш, ти здоровезна. Бачиш там ще все? У там ось ще щось. Там зебри, антилопи якісь. І потім ще далі, ось там ось ще щось. Так, там перехід, десь я дивилася, там до вовків. Ніхто її не випустив, вона бідненька. Розвернулася, обідалася та й пішла. Прийшли з Нікіткою до такого скла. Зараз я попробую показати, чи видно буде через скло. Диви, їх там троє. Так, три маленьких жирафа, а то їхня, мабуть, матінка жирафа. То вона так і хотіла, щоб її пустили через той забор, щоб вона пішла до своїх діток, до жирафиня. Тут їх гарно видно. Так їх не три. Чотири? Чи це не дітки? Чи дітки? Та ні, вроді би як дітки. Та дітки, диви, які в них шиї тоненькі. Маленькі вони такі. А та взагалі така здоровезна була. Так, ми просто здаліка її бачили, а так ми бачимо, що вона типа ще. Ну якщо б я став коло нього, він би був великий біля мене. Ні, ну то понятно. Ми прийшли до павільйона горил. Бачимо, де вони тут пригають на канатах, але ще їх не бачно. Ми ще горил не подивилися, йди сюди. Вхід до горил оказується через магазин. А вон засікли одну, яка ховається і не хоче нікого бачити, якась така цікава, чорно-біла. Штєткоун африцький. Штєткоун африцький. Диві, ще й маленькі обезьянки там пригають. І мов понятка, що з піратами люблять плавати. Тут також дуже гарно зробили, як в джунглях. Звуки джунглі. Дуже гарні декорації. Осінок. Осінок африцький.
Відпочивають. Котечка, ну, то котечка така, що тебе з'їсть. Ага. Красна. Коротше, зайшли з Нікіткою там, там, де горили. Є магазинчики, там доволі таки непогані ціни на сувеніри. А таку горилу ми купили за 300 крон, хоча перед цим Нікіта мене дуже упрашував купити іншу іграшку. Ще меншу. Ще меншу. І так. Ще дороже. Так, тому ми знайшли гарний магазинчик і там купили. Я собі сувенірчик на пам'ять, так? А ще мама купила брілок для карти такий, для прайзного. Так, мама вважає, що потрібно купувати якісь корисні речі на сувенір. Знайшли з Нікітою горних козлів. Нікіта каже, що вони їдять, каже, як вони на горах живуть. А ні, ну там травичку всяку високогірну шукають. А зверху бачиш, воно різні там ще птахи, воно зверху сидять. Кози з птахами подружилися. О, краса. От такого, звісно, ми з Нікіткою ще не бачили. Це унікально в Пражському, бачите, зоопарку таке місце. Оце в нього роги. Оце козли, так? Да? Це настоящі козли, так козли, диви, які роги. Копець. Чухається, бо рогами. Да. Тільки що спину собі чухав. А так можна щось? Конечно, можна. Там воно знизу ще якесь відпочиває. Його бачиш, бородка. Вирішив встати. Належався. Ми з Нікіткою вирішили тут не все знімати, там деякі речі навіть не захотіли дивитися, тому що ми дуже багато всього різного дивилися в інших зоопарках і вирішили щось показати те, чого ми не бачили в інших зоопарках, та й собі познімати, щоб на пам'ять залишилось. Знаєте що? Там були просто птахи, ми їх прийшли за углом тут. Ми не хочемо дивитися, мамо. О, Нікіта, починається шоу, починають битися. А, ні, пісять починають. Нікіта хоче на підйомник. А мама щось не дуже сильно. А я ж хочу. Прийдемо. Це та кошечка. Це тигр. Це кошечка. Не розумієш, мам, це кошечка. Куди він пішов? А, він туди пішов, мамі. Малайський тигр. Нікіт. Ось він, красавчик, виходить. Ось трошки лапка в нього поранена. Ну так лев тут. Так, торись. Мама, кошка. Кошка рибачська. Це кошка. Ага, це не рись, так, не вушка не такі. Тому що то може бути дика кішка, яка ловить рибку. Тигр. Сематерський. Тож у нього і м'яско лежить. Так, я бачу. Це ребра. Так, ребра. Кошечка обична. Так, звісно. Встріть її в живій природі, цю обичну кішечку. Кошечка обична. Пардал облачковий. Легон крупний. Я думаю, що тут зібралася така аудиторія, а тут так поливає, так йде дощик, і так ось оповзає. Гарна змія.
це змій-носорожець. Це не я, так? А то поки на то... Я буду мав зуби. Не подобається. Це буде прийдеться. А під водою ми бачимо ската. Гарна ската і риба знаменитна. Рожеві фламінго. Короче, те, що нам більше всього сподобалось, ми зняли. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на наш Нікіткою канал. Якщо ми будемо десь збувати, ми обов'язково будемо знімати і виставляти. А ви нас підтримуйте. Як поверталася назад, визвали таксі і приїхав до нас Володимир. Що ж, збалакалися, він українець. В общем, такий приємний чоловік, ми приїхали. Він не захотів з нас гроші брати, то він нас безкоштовно доніс. Ось такі в житті бувають ситуації, так що люди добрі є в цьому світі. І також не забувайте робити добро, а також іншим людям. Всього вам найкраще. Па-па. Бувайте! Підписуйтесь на канал, ставте лайки.